І так, привіт всім. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Вітаю пічників. Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. І так, будемо робити тут камін. Камін чугунна топка. От, зараз покажу, що за фірма, за виробник. Отакий камін у нас. 10 кВт. От. Чугунна топка. Вимуровуватися буде з газоблоку перегородочного з десятки на цьому місці. Всередині буде обкладатися вата фольгована. От. Така вата фольгою всередині буде обкладатися швибу з скотчем алюмінієм. Тут ці решітки, перехідники, гофра. От, буде стояти на насос, це вентилятор. Вентилятор буде стояти там зверху на горищу, вверху. Тобто, у нас буде стояти тут камін, топка, заходить в димохід, труба, гази гарячі. Тут буде така теплова шахта. З теплової шахти буде подача повітря наверх, на горищі. Буде там стояти цей вентилятор. І піде розводка по горищу, по кімнатах. У нас є 3 кімнати. Тобто, так, перша кімната, де буде стояти у нас камін. Далі така прихожа. Тут нічого не будемо робити, буде у нас стояти це ванна кімната. Прямо у ванній кімнаті буде подача повітря. Тут буде стояти тільки камін у цій кімнаті. Далі у дитячій теж буде подача повітря зверху над вікном. Це дитяча. І ще одна кімната, спальня. От, спальня теж я вже почав робити подачу повітря. Так, що хочу зазначити. Я відступив 50 см від шторів. Буде стояти решіточка 17х30, от вона. От вона, ця решіточка 17х30. Це у нас дерев'яне перекриття. Буду робити желізною трубою. Є там 125-ка желізна труба, така оцинкована. Потім я її утеплю і звідси піде решітка. Тут у нас, якщо ви бачите, є пінопласт наклеєний. Стеля наклеєна пінопласту. Буду вирізувати кубик десь 50 на 50 см. Пінопласт забирати геть і буду ліпити вату цю з фольгою. От. І так буде проходити решітка, аби не грівся цей пінопласт. Далі піде у мене розводка по горищу гофрами і буде коліно на 90 градусів, так само желізне, утеплене потім, аби гофра ця не притискалася. Ось така робоча обстановочка. Маємо цю кімнату, спальня, дитяча буде. Тут так само відступлю 50 см над вікном. Друга точка. Третя точка – це є ванна тут. І все. Буде 3 решіточки, 3 виходи. О, мій підсобник уже наминає. Ти мене знімаєш. Бутербродики. Знімай мене. Час іде, тато платить гроші. От. Ну що сказати, цією трубою я її буду різати на 50 см куски. Вона буде, там 50 чи 40, вона буде йти в перекриттю. Утеплюю я її потім ватою, зверху з фольгою. І все. І ще один такий нюансик. Буду робити подачу повітря до каміна з горища. Так само піде вниз, труба. Ще я над цим не думаю, як цю трубу треба буде якусь ізолювати, утеплити, аби вона не грілася. От, і те піде під камін подача повітря. Тут є ця, не знаю, як вона, долоч, як вона називається. От. Це до каміна. Подача повітря.
Ну що, переходники зараз я покажу. Тут є ці причиндали. От. Коліна. Такі будуть йти у мене у перекриттю. Ну, все напевно.